Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. День інаугурації стало днем, коли Патрушев взяв повний контроль над силовиками та армією. Керуватиме поки один через одного із війників Путіна. Наразі продовжується зачистка. Всі ці дії у Москві видають за протидиверсійні навчання. У центрі Москви годину тому помітили велику кількість військових. Силовики навіть перекрили вулицю. Мотиви цих дій москвичам не пояснили. Раніше подібне відбувалось декілька днів тому, але у пізній час. Тоді це назвали навчанням. Про це повідомила низка російських ЗМІ. Зазначають, що до будівлі Ради Федерації на Великій Дмитрівці прибула велика кількість військових, пригнали навіть бронетранспортер. Ба більше, у телеграм-каналах з'явились відео, де можна побачити колону військової техніки, людей у військовій формі та з автоматами, з синіми нашивками. Люди Путіна носять червоні. До слова, останнім часом у Москві все частіше спостерігають подібне. Колони техніки та військових уже наче не дивують москвичів. Пишуть, що влада повністю переходить до Патрушева, а Путін все. Цей текст цілковита конспірологія, і прошу саме так її сприймати. Останнім часом я бачу певну дивину в діях російського керівництва, і вона змушує мене замислитися. Я знаю, що становище ЗСУ на фронті важке, м'яко кажучи. Проте пише телеграм-канал «Печера дракона». А чи таке вже гарне становище Росії? Що ж, ота вся істерія, яку ми спостерігаємо з боку Москви, це агонія класу «пан або пропав»? Що як переможні заяви Москви лише блеф, за якими шалені проблеми? Дивіться самі, в Москві не гірше нашого знають про реальну ситуацію в Україні, а вона кисла. Продовження війни об'єктивно працює проти Зеленського. Армія втомлена, і армія вимагає, аби їй прислали заміну. Заміну присилати можна лише в один спосіб – почати мобілізовувати виборців Зеленського. А тут ще й кредитори України ожили, тобто реальний стрибок інфляції. А тут ще й вибори в США на підході. І чималі шанси бути обраним має Трамп, який не приховує своїх симпатій до Путіна. За логікою, що має робити Москва, очевидно, тягнути час. Бо час за всіма розкладами працює саме на неї. Хай, мовляв, переможе Трамп, а там? А що реально робить Москва? По-перше, вона ціною неймовірних втрат повзе вперед. На минулому тижні окупанти встановили рекорд, втратили 7800 своїх. Повторюється за один тиждень, у попередні тижні було дещо менше, але разом цифра неймовірна. Москва старанно доповзає до мільйона втрат. І задля чого такі неймовірні зусилля? Так, ворог захоплює наші населені пункти, і кожна назва болем відгукується в наших серцях, але ми ще й досі контролюємо більше третини Донецької області. Якщо повсти тими темпами, якими вони повзуть зараз на захоплення всієї області, їм знадобиться явно більше року. По-друге, Москва силиться загнати до свого війська якомога більше своїх підданих, які вони громадяни нафіг. Причому до армії РФ призовників заганяють не лише силою, а й чималими грішми. За підписання контракту з російським міністерством війни пропонують разово від 400 тисяч Брянськ до мільйона рублів, Краснодарський край та Нижній Новгород. Таким баблом розкидається лише в одному випадку, коли під ногами горить земля. Тобто, по-третє, ви звернули увагу, з якою частотою Москва почала завдавати нам ракетні удари, як часто їх ракети стали прилітати по житлових будинках. Це очевидно залякування від безсилля. Думаю, не треба згадувати, що кожен такий залп обходиться Росії в гроші, яких ми з вами навіть не розуміємо. Навіщо, якщо на Росію працює час? Звісно, Захід відновлює допомогу нам, але очевидно швидко та допомога не надійде. F-16 не стануть панацеєю від всього. Проте, очевидно, в умовах, коли час сам працює на Москву в інтересах Москви, вдавати себе миротворця і водночас сварити західні еліти між собою. Натомість спершу на Financial Times виходить стаття, що Росія планує теракти по всій Європі, і майже синхронно із статтею Росія оголошує навчання свого південного військового округу із застосуванням ядерної зброї. Тобто одним махом Путін підтверджує все, про що роками говорить українська дипломатія і наші друзі на Заході. Путін небезпечний, смертельно небезпечний. Я бачу, що Росія діє так, ніби її літній наступ – це последній і рішительний, мовляв, або зараз, або ніколи. Але чому? Я маю кілька версій, що саме викликає таку нервозну поведінку Росії. Перша – економіка. Певне фінансове становище всередині Росії знаходитиметься на межі, і Москва має всі шанси стикнутися з повноцінною відсутністю грошей. Тут доречно згадати удари по російських НПЗ. Друга причина – позиція Китаю. Певно, в Москві пропозицію Сі Цзіньпіна знають щось таке, що означає «час вичерпаний». Нарешті третє. Москва сильно не впевнена в перемозі Трампа, якщо так, час працює не на Росію, а на нас. Що там насправді в них робиться, скоро дізнаємося. Наразі ж я переконаний, треба триматися. Шкода буде втратити перемогу в одному кроці від неї. Але повторюю, це чисто мої припущення. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.